Наприкінці липня минулого року на Хущині депутати своєю більшістю висловили недовіру тоді діючому голові Олександру Пацкану і вирішили припинити його повноваження достроково. Наступним рішенням призначили на посаду очільника району Юрія Іванчо. Після цього вже колишній голова районної ради Пацкан це рішення колег-депутатів оскаржував у судах. Днями на своїй сторінці Фейсбук він оприлюднив рішення Львівського апеляційного суду, яким його поновлено на посаді голови районної ради. Що робити далі колишньому голові ради, маючи на руках судове рішення, винесене вже на його користь, від нього особисто нам не довелося взнати. Телефонна лінія увесь час була зайнята. Ми, навідавшись у раду, ніяких змін не застали. Теперішній голова був на робочому місці. Поки що Хуська районна рада працює у нормальному, звичному і штатному режимі. Ніяких коливань серед працівників немає виконавчого апарату. Всі займаються своїми справами, всі знають, що їм треба робити. Ми готуємося до чергового третього засідання сесії. Тому я знаю, ніби все нормально, ніяких якихось проблем чи інших елементів нема. Щодо рішення Львівського апеляційного суду озвучив наступне. Ми надіємося, що у цьому випадку 100% повинен перемогти закон. Але закон не можна трактувати однобічно, закон повинен мати відповідну юридичну силу. А ця сила говорить про те, що Хуська районна рада – це є колегіальний орган. Це 36 депутатів Хуської районної ради, які мають право висловити свою думку в одному або в іншому напрямку. Тому вся сьогоднішня ситуація буде залежати від того, як скажуть своє слово депутати, так як вибори голови Хуської районної ради проходили і в першому, і в другому випадку, ну скажімо так, на законних підставах. Це питання обговорюватиметься на засіданнях постійних депутатських комісій у вівторок, 18 вересня, і далі вже на сесійному засіданні ради у середу, 19 числа.